Усім привіт! Ну що ж, нарешті настала весна, а отже зовсім скоро всі потягнуться на відпочинок до річок, морів. І взагалі просто на природу. Спорт, бухло, спорт і бухло. Ми зараз також їдемо відпочивати і знаходимося якраз на межі Дніпропетровської і Полтавської областей. До речі, з чим у вас асоціюється Дніпропетровська область? Це гарні дороги. Якщо слово «національний» повинно означати, що траса національного значення, і на ній не повинно бути жодних ям, вона повинна бути ідеальна, то це зовсім не означає, що такою є автодорога Р-52 або вже по-новому Н-31 Дніпропетровський. Як думаєш, ОБСЄ зацінило дороги? Я думаю, вони їх цінять уже давно. Четвертий рік як цінять. Ну а що робити? Будемо купляти, закидати. Подвійний шар асфальту, нові відбійники та розмітки. Так тепер виглядає ділянка траси Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. Хотів захистити водіїв від небезпеки і зостався без прав. На Дніпропетровщині поліція покарала водія, що потрапив в величезну вибоїну. П'ятиметрова яма просто посеред дороги, і вона доволі глибока. Це траса з Дніпра до Києва. Жодного знаку про небезпеку тут немає. І вже суд буде вирішувати, чи дійсно ця яма була єдиною причиною і прямою причиною того, що сталося, або сам водій міг або зупинитись, або знизити швидкість. Це перекладання відповідальності на постраждалих, твердить адвокат. А цей чоловік потурбувався про все заранше. Навіть якщо він і потрапить у дорожньо-транспортну пригоду, і все закінчиться летально, то в нього вже є вінки з собою, і буде де прикрутити зразу вінок на місці, де він розбився. Тьфу-тьфу-тьфу. Хай чоловік їздить далі. Чи ж батюшки немає знакомого? Можна було б попросити, щоб він проїхав хоч оцей участок покропив, щоб хоч, може, від ДТП трохи засадстрахувало. А взагалі дивись! Треба ще один білборд поставити. З цього, звичайно, не можна жартувати, але отут треба поставити. Служба автомобільних доріг, згадай про мене. Будь ласка, спаси дороги, залатай їх. Це область, яка завжди йде попереду всіх. Креативний ремонт ям у Дніпрі. Біленька, видно, замітно, ремонт производив. Тільки почала марта. То есть начало апреля мы приступим к ямочному ремонту автомобильных дорог общего пользования. А зараз ми бачимо просто унікальне явище. Ями не засипають, а навпаки вибирають з них грампиль. Ви просто змітаєте. Ми від селищної ради працюємо, вимітаємо мусор після зими. Накидали, а тепер прибираємо. Зрозумів. Я думав, ви ями загрібаєте. Ні. Все, ясно. У вас готуємо сьогодні чистий четвер. Ну, може і так. У нас кожен день чистий. І в службі автомобільних доріг теж чистий четвер.
Через це вони так зуміли замести просто трасу Дніпропетровськ-Київ, що тепер, ну, йоми утворилися. Звичайно, що цим сюжетом водіїв ми аж ніяк не здивуємо. Але не пропустимо такої можливості і нагадаємо облавтодору, що вже давно потрібно виконувати свої обов'язки. Починайте латати! Знаєте таку приказку? Весна покаже, хто де срав. Дійсно, сніг зійшов, і можна побачити, що отак ось можуть насрати всі водії, автомобілісти, та й всі, хто стає просто відпочити на автозупинці. Але крім того, що сніг зійшов, з ним зійшли і дороги. Не вірите? Зараз ви в цьому переконаєтеся. Пішли, зараз знімемо знак, я скажу.